Як ви особисто оцінюєте значимість прийняття цього закону? На які політичні спекуляції варто очікувати всередині країни з боку Росії? Загалом оцінюю дуже позитивно прийняття цього закону. Разом з тим, хотілося б сказати, що дійсно, попри його величезну значимість, він ухвалений трохи не своєчасно, запізно, як на мене. Тому що це рішення треба було проводити не в період активної виборчої кампанії, саме напередодні першого-другого туру, а набагато раніше, хоча б років 3-4 тому. Тоді ми не мали таких подібних спекуляцій, які сьогодні вже лунають з уст лідерів різних політичних сил. Разовим прикладом було кілька заяв вчорашніх очільників депутатських фракцій або представників опозиційно налаштованих проросійських політичних сил, які говорили про те, що фактично даний законопроект знищується українська. Експертова студія, яка говорила власне про основні положення, цілком підтверджує мої слова. Дійсно, там звучать заяви від очільників, цих фракцій, виключно спекулятивній формі. І вони не зовсім так, як кажучи, відповідають закону, який був власне вчора. І навіть закиди, що вони не мали можливості знайомитися з законопроектом до другого читання, вони не мали таблицю правок, це вибачте, більш ніж несенітно. Що навіть я особисто бачив ці документи, міг з ними ознайомитися, міг читати, і навіть на сайті Верховної Ради є законопроект до читання, який цілком є достатнім для того, щоб знайомитися з основними положеннями, говорити про те, що будь-які заяви, які спрямовані на те, що, мовляв, російська мова якимсь чином знищуватися в Україні, яка їй достатньо забезпечуватися розвитком, абсолютно не відповідає дійсності, що дійсно цей закон направлений в першу чергу на захист і просування, так би сказати. На жаль, говориться просування, тому що дійсно важко усвідомлювати те, що на 28-му році незалежності України ми мусимо просувати власну українську мову. Але цей законопроект дійсно виконаний саме для цього. Надалі, звичайно, такі заяви і будуть лунати, особливо це буде відчутним напередодні парламентських виборів, чи дострокових, чи дострокових. І це абсолютно цілком природні. Чому говорю природні? Тому що російське налаштоване населення завжди чутливе до мовного і політики ніколи не гребували можливістю зайвий раз попіаритися на темі і перетягнути на себе всіх саме на мовному питанні. Мовне питання залишається в суспільстві завжди чутливим. Я навіть ходив, не те, що мем, а звичай політиці говорили так: якщо піднімається мовне питання, очікують дуже скоро вибори. Дуже добре, що це все так. Валерій, таке питання в мене є. Якщо трошки подивимось на нашу історію, 2014 рік, Майдан, сталася Революція Гідності, у Раді почали підіймати закон про мову, і як наслідок ми побачили, що Росія анексувала Крим. Зараз ми дивимося, у Раді знов розглядають питання з мови, і вчора був закон прийнятий. Ми бачимо, як вже кілька днів в окупованій Донецькій та Луганській областях починають роздавати російські паспорти. Між двома тими фактами чи є якийсь зв'язок, на ваш погляд? Якщо дуже закрутити, то, звичайно, цей зв'язок можна давати, власне, таки говорити. Але я б не узагальнював ці речі, тому що якщо копнути глибше історію української політики, то мовне питання піднімалося і в 90-х. Але воно і тоді, і на початку 2000-х не знаходило підтримки в парламенті. Та сама історія виникла у 2014 році. І мені, звичайно, дивно, чому на постмайданівському полі дійсно була величезна консолідація суспільства і тих же самих політичних сил у парламенті, питання не дотиснули, скажімо так, у парламенті і не посували його саме тоді. Принаймні, хоча б не почали його детально розробляти. Тому що окремі ініціативи все ж таки були ухвалені стосовно мовних квот, які знайшли позитивний відгук у суспільстві, принаймні вони не були такими токсичними. Тому що достатньо було часу між виборчий період. А поєднувати саме анексію Криму спочатку до мовного питання і сьогодні поєднувати видачу паспортів знову з мовним питанням я б не став би, тому що якщо вже говорити, що мовний законопроект почали розглядати ще 4 тижні тому, ще до початку навіть першого туру, а указ про спрощення процедури видачі паспортів мешканцям ОРДЛО, потім підписав вже лише після. Тому я вважаю, що роблю припущення, що
цей указ спрямований в першу чергу на те, аби протестувати обраного президента, саме розуміти його реакцію, як він буде діяти, як буде вибудовувати свою політику по відношенню до Росії і які його бачення саме формування конфлікту на Донбасі. Звичайно, такий спосіб загострює, аби отримати і швидко конкретно від новообраного президента, ще такого, що ще не вступив на інавгурації, перепрошую, на посаду, але разом з тим вибір більш ніж очевидний, тому саме тут я поєдную ці речі. А питання анексії Криму і мови, питання окупації Донбасу, їх можна поєднати, але це не є визначальним, давайте скажемо чесно. Це просто один з елементів такої гібридної війни. І останнє питання. Одразу після прийняття цього закону депутати від опозиційного блоку Вілкул та Новинський подали проєкт постанови, яка блокує підписання мовного закону. Чи загрожує це на ділі підписанню цього закону? Процедурно так. До того часу, поки не будуть проголосовані всі постанови або ініціативи народних депутатів, які унеможливлюють підписання законопроекту, він не може бути ним підписаний, направлений президентом на остаточний так. Така процедура є, такий регламент існує, цю норму треба дотримувати. І, звичайно, що і Новинський дуже вдало, як на мене, скористалися тієї можливості своєї, яка передбачена Конституцією, аби дійсно привернути увагу свого виборця і дати йому посил і сказати, що ми за вас не забуваємо, ми знаємо, що ви російськомовні, ми тільки спосіб домагатися скасувати цю вже ухвалену. Разом з тим, Ірина Геращенко буквально вчора зробила заяву, що найближчого пленарного вівторка ці постанови будуть голосовані, і законопроект проголосований буде направлений на підпис. Я ще мав певний сумнів щодо результативності голосування в парламенті саме за основу і в цілому цього законопроекту вчора на фоні саме результатів голосування на президентських, що саме результати могли б впливнути таку дуже ситуативну тимчасову коаліційну більшість в парламенті, які називають українською. Але менш з тим голосування показало те, що дійсно ще в парламенті залишається певна консолідація. Політичні сили готові між собою домовлятися саме на фоні таких дуже чутливих питань. І мовне питання було одним із них. Але ті постанови, про які говорите, вони навряд чи стануть такою серйозною перепоною, тим паче, що подібні прецеденти у парламенті щодо скасування результатів голосування за вже з метою їх підписання вже президентом були, вони впалювалися, а от саме 279, не 8, а саме 279 за, які вчора були проголосовані, за мовний закон, свідчить про те, що не йдеться фактично у конституційної більшості в парламенті, аби ці постанови були підтримані і в такий спосіб запропоновано подальше підписання мовного. Як на мене.